Всім привіт! Сьогодні я хочу зробити огляд 7 з 10 новинок 2023 року від Rosa Gallery – акварельні фарби. Давайте подивимося, які в нас тут є фарби. Це в нас ультрамарин спектральний, це в нас вохра золотиста, на цю новинку я дуже чекала. Це Azo Yellow, Azo жовтий. Також одна з найочікуваніших новинок – Pearl Red, Пірол червоний. Ще один червоний від Rosa Gallery. Кадмій червоний темний. Новинка з помаранчевих. Це в нас кадмій оранжевий середній. І ось така цікава новинка, що гранулює. Це карбоновий червоний. Carbon Red. Ми зробимо з вами викраску. А також порівняємо з існуючими вже фарбами. Подібними, з подібними пігментами і з тими, яким я користуюсь, з моєї палітри. А також зробимо суміші для того, щоб подивитися, як ці новинки поводять себе в сумішах, які нові цікаві кольори вони утворюють. Почнемо з того, що ми разом з вами зробимо викраски. Я ще жодного разу їх не тестувала, ці фарби, і мені самі дуже цікаво, які ж кольори будуть на папері. Я підготувала воду та палітру, а також свої заготівки – з паперу. Це мої такі стандартні заготівки для викраски. Ось, наприклад, ось такі в мене. Я ними користуюсь, коли підбираю палітру для нової роботи. Завжди дістаю свої вже готові викраски і дивлюся, які кольори я би хотіла використати. Згадую, які суміші найулюбленіші в мене. І потім вже на основі цих моїх викрасок я роблю скетч у кольорі, чи просто якісь викраски, щоб упевнитись, що ці суміші мені підходять. Давайте почнемо з жовтих і помаранчевого. Поки що ці приберемо. Мені цікаво подивитись вохру в першу чергу. Я дуже чекала, коли вона з'явиться у нашої української улюбленої роси. Ось так вона виглядає в тюбику. На пігменті Yellow 42. По сухому. Потім я її буду розводити. І знизу, у мене завжди знизу найнасиченіший колір. Я накладаю декілька шарів. Фарба не гранулює. Ось така вона. Ну, хіба що трошки, коли наносиш. Потім вона стає суцільною, без грануляції. Зараз подивимось. Ось тут я завжди роблю насичений колір, щоб розуміти, яка вона буде в насиченому варіанті. Вона реально золотиста, ця вохра. Дуже гарний такий колір. Класний. Мені такий в палітрі потрібен. Тепер зробимо викраску Azo жовтого на пігменті Yellow 151. Ось такий він. Тюбику підготуємо і робимо викраску. Супер. Просто круть. Це у нас ось ця фарба. І давайте тепер зробимо наш кадмій оранж. Цей кадмій оранж на пігменті Yellow 35. Дивіться, який він насичений. Ботаніка, квіти, тварини, овочі, можливо. Ось де цей колір може бути використаний. Гарний колір, сам по собі дуже гарний. Насичений такий. Яскравий. Я думала, що він через те, що він на пігменті жовтому, буде більш до жовтого. Більше до жовтого. Але, бачите, сам по собі він яскраво-помаранчевий. Такий гарний колір. Тепер переходимо до червоних. Їх в мене тут аж три. Спочатку почнемо з новинки, на яку я дуже чекала. Це Pearl Red. Для деталей дуже цінується цей колір, тому що він покривний і
в кінці, перед завершенням роботи, його можна використовувати для смачних акцентів. Давайте дивитися. Ця фарба на пігменті Red 254, як, в принципі, і у інших виробників цей колір на такому ж пігменті. Давайте дивитися, який він. Ось він у тюбику. Зараз ми його трішки, ось такий насичений колір. Супер, просто неймовірний, дуже гарний. Нереально гарний. Це буде один з моїх улюблених кольорів тепер. Серед червоних, однозначно, я вже бачу, що він посяде в моїй палітрі топове місце. Просто чудовий, насичений, такий класний колір. Дивіться, це моя любов тепер серед червоних. А давайте подивимось. Він напівпокривний. Бачите по значку. Переходимо до інших кольорів червоних. Спочатку кадмій Red Deep. Кадмій червоний темний. Він в нас на пігменті Red 108. Він гранулює. Зараз побачимо, як він гранулює. Давайте його потестимо. Такий гарненький, цікавий. Зараз ми зволожимо для того, щоб побачити цю грануляцію більше. З цим кольором, якщо змішувати з іншими кольорами, буде класна грануляція потім. З ним можна робити різні суміші, що гранулюють. Це круто. З семи новинок, що я маю на руках, в нас залишилось тільки дві фарби. Це ось гранулююча карбоновий червоний. Тут три пігмента. Brown 36, Red 254 та Black 7. Гранулююча. Давайте подивимось на неї. Ось така вона темненька. Давайте спробуємо, як вона себе буде поводити. Зволожую папір попередньо. Дивіться, який цікавий колір. Просто вау. Темний, насичений. Навіть не хочу робити знизу поки що, як я завжди роблю, що тут знизу в мене більш насичений. Я хочу, щоб спочатку цей колір повністю себе проявив, а потім вже подивимось, якщо насичено. В принципі, для гранулюючих фарб ця насиченість не так цікава, бо все одно ви будете її використовувати в такому варіанті більш з водою. Коли її береш просто і малюєш нею сухою, не розводячи її так сильно у воді, то вона не гранулює. Ну, просто по-сухому це буде якийсь просто темно-червоний, напевно, колір. Ну, подобається мені. Цікавий такий колір. Цікавий, як він, коли висохне, який буде ефект. Треба почекати буде. А поки ми з вами ще останній подивимось ультрамарин. У мене залишився ультрамарин спектральний. Він на пігменті PB29. Зараз ми побачимо, що це за колір. Він має бути дуже якимось яскравим, якщо він спектральний. О, щось таке дуже яскраве повинно, напевно, бути. Зараз подивимось. Ну, вже бачимо, що навіть з тюбику фарба цікава така. Вау, дуже насичений. Клас. Шкода тільки, що в мене папір тут різний. По-різному трішки себе поводить. Різні фарби на тих самих пігментах від різних виробників. То це треба ще цей момент для себе мати на увазі. Тому що папір може дуже відрізнятися. На жаль, в мене нема запасів одного. Якось я то на одному роблю папері, так і це в мене бавовняний папір. Всі інші я робила на целюлозі, ось ці, ну, сьогодні. Попередні свої викраски також на бавовняному папері, але на різних виробниках, тому не зовсім, звичайно, в порівнянні справедливо, але загальні характеристики кольору ми побачимо, наскільки він схожий, скільки відрізняється. Навіть
попри те, що на різному папері. Ось такий. В принципі, ну, не настільки яскравий, як я думала. Дуже непоганий такий зважений колір можна використовувати. Якось мені навіть він між ультрамарином та лавандою, лавандовим кольором такий гарний. Також, думаю, буде в мене в палітрі такий приємний колір. Так от, давайте тепер порівняємо. Ну, почнемо з цього, з ультрамарину. Так, у мене є ультрамарин від Rossa Gallery, звичайний. Ось так він виглядає. І в мене є для порівняння ще інших виробників ультрамарин. Це білі ночі, якими ми вже не користуємось. Це шмінки. І ось такий вже від Daniel Smith. Ну, от, чесно кажучи, от, ну, я не знаю, чому взагалі завжди такі були схвальні відгуки на білі ночі. Ну, от як на мене, він не прозорий і мені не подобається, до речі, взагалі. Ну, якщо чесно, то і Daniel Smith я досить рідко користуюся. Це трішки інше, це французький ультрамарин, але на тому самому пігменті. В принципі, також видно, який колір. І, напевне, ось звичайний ультрамарин ближче до Daniel Smith у Rossi. А цей спектральний ультрамарин, він більш синій. І мені більш схожий на ось цей. Тобто, мені подобається, як він гранулює. Класний дуже колір. Чудова новинка. Загалом, зрозуміло, який це колір, да? Тут трішки, може, через освітлення не видно. Ось звичайний Rossa і ось спектральний. Він темніший, як на мене. Тепер давайте порівняємо Admi. Помаранчевий, оранжевий. Ось він. І в мене тут порівняння не дуже багато, і вони на інших пігментах, на оранжевих пігментах, а від Rossi на жовтому пігментові. Ну, але видно, так? Мені подобається, що він прозорий. Це надає легкості. Ти можеш маніпулювати, додати більше, набрати, чи зробити малюнок таким невагомим і легким. Коли дуже насичений колір, ну, досить важко працювати також. Так, давайте ще подивимось на найочікуванішу новинку мою. Це вохра однопігментна. Пропоную порівняти фарбу виробників, які використовують у своїх кольорах пігмент Yellow 42. Ось у мене такі тут варіанти є. Ось це новий колір від Rossa. І в мене є шмінки Transparent Вохра, Сієна натуральна від Білі ночі. Тут вона не однопігментна, аж цілих три пігменти, тому я нею не користуюсь ніколи. Від Daniel Smith жовта Вохра, від шмінки Transparent Вохра і від Ван Гог Сієна натуральна. Ось цей колір мій улюблений. Я їм досить часто користуюсь, він входить в мою базову палітру, тому я шукала щось таке подібне, бо він дуже, як бачите, він такий своєрідний і він дуже не подібний на ось ці світлі кольори. Він з таким золотисто-жовтим підтоном, саме такий мені був потрібен. Я дуже хотіла від Rossa Gallery такий варіант. І мої мрії було почуто, тому що цей колір подібне до цього, плюс він буде давати можливість зробити більш прозорі заливки. Бачимо, так, що тут це насичений більш колір, і для того, щоб зробити його ось таким, треба дуже вимивати колір. Тут можна просто покласти мазок і, в принципі, вже не вимивати. Мені дуже подобається ця новинка, я дуже радію, що цього разу є така новинка, і вона в мою палітру однозначно буде додана. Також хочу зробити візуальне порівняння викрасок жовтого кольору на пігменті 151, а з жовтий, з іншими жовтими, які в мене є в палітрі. Ось дивіться, в мене від Rossa є Cadmi Yellow середній та Cadmi лимонний. Обидва на пігменті 35. Тобто ви бачите, як може відрізнятися на одному пігменті колір. І ось новинка від Rossa, тобто зовсім інший колір. Він ближчий до
холодних відтінків, але такий більш насичений. І в мене є для порівняння білі ночі на тому самому пігменті. Ось дві викраски. Ну, бачите, повторюю, що дещо інший папір, і на ньому не так, звичайно, не так само виглядає викраска. Але бачимо, що цей більш такий прозоріший і яскравіший сам колір, і мені подобається набагато більше. Тут якийсь, як замазка, більше виглядає. Та, в принципі, я не знаю, чому «Білі ночі» настільки всі наші художники любили. Я відразу і ними не користувалася. Я купила собі для порівняння, щоб зрозуміти, чому ж їм користуються, ще там в 2020-2021 році купила собі декілька кольорів, але все одно «Роса» мені подобалась більше. Я з «Роси» починала, і це один з найкращих виробників фарб. І я дуже рада, що в нас такий є український виробник, який пропонує дуже якісний товар по бюджетним цінам в порівнянні з закордонними брендами. Наостанок ще хочу порівняти викраски з «Pirol Red» з пігментом 254. В мене це «Роса» новинка і «Daniel Smith Pirol Red». Тут, знову-таки повторюю, що тут різні види паперу. І я зробила ще ось на цьому ще одну таку викраску, більш насичену, на іншому папері. В принципі, видно, що новинка від «Роси» світліша, так, прозоріша. Тут набагато більше насичений такий колір. Він навіть з тюбику береться таким прям сильно-сильним. Тому, напевно, замінити повністю «Daniel Smith» новинка, на жаль, не зможе, але все одно в моїй палітрі вона буде. І я думаю, що я буду часто її використовувати, тому що мені дуже подобається цей колір. Напевно, навіть в деяких моментах добре, що він прозоріший. Хоча з тюбику, якщо брати, то також можна робити акценти без проблем. Все прекрасно буде. Це також одна з найочікуваніших мною новинок. Я нею дуже задоволена. Перейдемо до сумішей. Я пропоную спочатку зробити суміші з нових кольорів. Ми перевіримо, які суміші ми отримуємо від нових жовтих і помаранчевих з новими червоними та окремо з новим нашим ультрамарином спектральним. А також подивимося, як буде себе поводити ось ця гранулююча фарба в сумішах. Тож також дуже цікаво. А потім я вам пропоную подивитися мої улюблені суміші, які я використовую. Будемо використовувати нову фарбу з існуючими в моїй палітрі. Я буду називати, що це за фарби, і ми з вами подивимося, як вони, які суміші вони утворюють, як, наскільки вони сумісні. Що ж, почнемо з жовтих. Жовтий з червоним. Зараз я беру Азо жовтий і додаю, давайте, кадміум темний. Так, тепер давайте візьмемо помаранчевий і також з червоним. Подивимося, який буде колір. Насичений помаранчевий колір виходить. Ось так суміш підсохла, ось така вона. Я, чесно кажучи, дуже приємно вражена. Я не очікувала від цього кольору кадміум оранж, що буде ось така приємна суміш. Це просто відкриття для мене. Давайте тепер зробимо ще вохру золотисту з ультрамарином спектральним. Подивимось, яка буде в нас суміш. Ось такий колір. Благородний сірий. Мені подобається. Він такий зеленкуватий. Ну, як і повинно бути. Але з сірим таким підтоном. Дуже прикольний. Такий холодний, класний колір. Супер. Також чудова комбінація. І взагалі мені новинки дуже-дуже подобаються. Я задоволена на всі 100%, що в мене вони є. І я їм буду користуватися також це 100% вже зараз, я бачу це. Вони дуже класно сумісні між собою. Суміші просто вау. Давайте, в нас залишилось ще червоні та спектральний ультрамарин випробувати. Давайте ще зробимо це. І перейдемо до суміші з декількома моїми фарбами з моєї палітри,
які в мене базові вже наявні. Це в нас піроль з ультрамарином ми зараз змішуємо і подивимось. Ось такий фіолетовий, чудовий. І давайте тепер червоний кадмій темний з спектральним ультрамарином. Можна відразу змішувати. Темний. Це буде такий темний, насичений. Можна в тінях використовувати. Дуже насичений, темний такий колір. І давайте ще спробуємо тут гранулюючу червону, яка в нас називається карбоновий червоний, з нашим ультрамарином новинкою, що в нас буде відбуватися. Бо ультрамарин також гранулює. Це повинна бути якась цікава гранулююча суміш. Фіолетова гранулююча суміш. Зараз подивимося. Темно-фіолетовий такий буде зараз. Коли він підсохне, буде видна грануляція. Чудові суміші, просто я в захваті. Все краще навіть, ніж я очікувала. Тепер ми зробимо, потім я покажу вам, як вони будуть виглядати, коли висохнуть. І тепер ми переходимо до суміші з моїми базовими кольорами. Я пропоную зробити суміш спочатку жовтий з ультрамарином. Також сієну палену з ультрамарином. Це мої улюблені такі. І потім можна буде лавандову спробувати. Зелені з червоними. Ось такі пропоную робити в комбінації. Я одну таку суміш дуже люблю. Це буде в нас вохра. Золотиста наша новиночка. І лавандовий. Завжди дуже гарно така. Я використовувала раніше сієну натуральну. А зараз хочу спробувати новинку, як це буде виглядати. Ось такий чудовий, такий сірий, світлий, гарний. Дивіться, дуже гарний, відмінно. І тепер я би хотіла жовтий, наприклад, беремо жовтий кадмій середній, в мене є такий від Роси, я вам його демонструвала на викрасці. І спробуємо з новинкою ультрамарином. Гарний зелений такий виходить, темний, темний насичений зелений, що гарно буде, ось такий. Я більше такі кольори використовую для трави в тіні можна, дуже гарний. І тепер ще спробуємо лимонний, також від Роси, ось тут, і також з спектральним ультрамарином. Зовсім інший зелений. Ось три зелені, які можна створити власноруч, не купуючи вже готову суміш. Вони всі різні, їх можна використовувати для різних задач. І всі прикольні, всі дуже гарні. І тепер хочу зробити суміш ультрамарина з паленою сієною. Це також одна з моїх улюблених таких сумішей. Ну, зараз я нею користуюсь менше, раніше більше вона мені подобалась і більше я її використовувала. Виходить така коричнево-зеленувата суміш, сіра, така цікава-цікава. Особливо, якщо гранулює фарба. Тобто, наприклад, можна з ендотреновою робити таку суміш. Ендотрен в мене не гранулює. А ось ультрамарин гранулює, і ця суміш буде гранулювати також. І ось така дуже-дуже гарна, вона мені дуже подобається. Ця, вона цікава, сірий такий, приємний, з коричневим підтоном такий сірий. Класно також. Все класно. Все так, як я очікую, виходить. Крім ось цієї, це неочікуваний бонус для мене. Дивина якась, чесно кажучи. І давайте ще можемо ось тут. Дивіться, які в нас вийшли тут фіолетові. Беремо золотисту вохру тепер. І також з кадмієм червоним з темним. Змішуємо, подивимося, що ми отримаємо. Темний помаранч. Щось таке. Золотистий темний помаранч. Тепер перейдемо до змішування з піроль Red. Знову таки беремо азо
Давайте тут. Який яскравий, яскравий помаранч виходить. Дуже різні. Тут, на жаль, воно так все розплилося між червоним і помаранчевим. Ну, це помаранчевий з червоним, не дуже там така суміш виходить, очевидно. Так, давайте тепер все ж таки помаранчевий з піролем. Нам залишилось тільки золотисту вохру з піроль редом. Все, червоні з жовтими пігментами ми подивилися, як себе поводять. Давайте тепер ультрамарин з жовтими зробимо і з помаранчевим. Спочатку беремо азо. Отримуємо більш такий глибокий зелений з синім таким підтоном. Цікавий. У мене зелених майже нема в палітрі, я дуже люблю робити свої суміші. І ця суміш мені подобається. Дуже цікава суміш, я думаю, буду її користуватися. Взагалі, отакий колір дає дуже гарну зелень в суміші з іншими синіми. З різними синіми буде різний зелений. Зараз ще трішки додам жовтого сюди. О, ось такий у нас буде така суміш. Цікава. Мені подобається ця суміш. Буду її користувати. Так, тепер помаранчевий. Дивіться, клас, який гарний колір, він не дає зелені, супер, оце неочікувано для мене, взагалі зелені нема, клас, супер, я в шоці, це те, що я шукала, давайте ще перевіримо, вау, як мені подобається, ось такий колір чудовий, сірий, саме такий, як... Треба. Ну, це просто супер. Я прям не вірю своїм очам, що воно таке гарне. Я ще змішала. Подивіться, який крутий колір. Як таке можливо? Якщо додавати більше синього, ця суміш для мене відкриття. Я чесно не очікувала, що буде ось така крута суміш. Давайте зараз ще перевіримо, як з тим помаранчевим на пігменті Orange P20, яка виходить суміш з цим спектральним також ультрамарином. Це для порівняння я зараз роблю ту суміш на пігменті Orange 20. Ось він такий колір. Ви знаєте, цей пігмент, він мені ближчий до Ван Гога Піроль Orange з сумішу ультрамарина і помаранчевого. Ось такий він більш фіолетовий, ніж цей. Ось так суміш підсохла, і ось така вона. Я, чесно кажучи, дуже приємно вражена. Я не очікувала від цього кольору Cadmium Orange, що буде ось така приємна суміш. Це просто відкриття для мене. Давайте тепер зробимо ще вохру золотисту з ультрамарином спектральним. Подивимось, яка буде в нас суміш. Ось такий колір. Благородний сірий. Мені подобається. Він такий зеленкуватий, ну, як і повинно бути, але з сірим таким підтоном, дуже прикольний. Такий холодний, класний колір. Супер. Також чудова комбінація. І взагалі мені новинки дуже-дуже подобаються. Я задоволена на всі 100%, що в мене вони є, і я їм буду користуватися також це 100% вже зараз, я бачу це. Вони дуже класно сумісні між собою. Суміші просто вау. Давайте, нас залишилось ще червоні та спектральний ультрамарин випробувати. Давайте ще зробимо це. І перейдемо до суміші з декількома моїми фарбами з моєї палітри, які в мене базові вже наявні. Це в нас піроль з ультрамарином ми зараз змішуємо. І подивимось. Ось такий фіолетовий, чудовий. І давайте тепер червоний кадмій темний з спектральним ультрамарином. Можна відразу змішувати. Темний. Це буде такий темний, насичений. Можна в
тінях використовувати. Дуже насичений темний такий колір. І давайте ще спробуємо тут гранулюючу червону, яка в нас називається карбоновий червоний, з нашим ультрамарином новинкою, що в нас буде відбуватись. Бо ультрамарин також гранулює. Це повинна бути якась цікава гранулююча суміш. Фіолетова гранулююча суміш. Зараз подивимося. Темно-фіолетовий такий буде зараз. Коли він підсохне, буде видна грануляція. Чудові суміші, просто я в захваті. Все краще навіть, ніж я очікувала. Тепер ми зробимо, потім я покажу вам, як вони будуть виглядати, коли висохнуть. І тепер ми переходимо до суміші з моїми базовими кольорами. Я пропоную зробити суміш спочатку жовтий з ультрамарином. Також сієну палену з ультрамарином, це мої улюблені такі. І потім можна буде лавандову спробувати, зелені з червоними. Ось такі пропоную робити в комбінації. Я одну таку суміш дуже люблю. Це буде в нас вохра, золотиста наша новиночка, і лавандовий. Завжди дуже гарно така, я використовувала раніше сієну натуральну, а зараз хочу спробувати новинку, як це буде виглядати. Ось такий чудовий, такий сірий, світлий, гарний. Дивіться, дуже гарний, відмінно. І тепер я би хотіла жовтий. Наприклад, беремо жовтий кадмій середній, в мене є такий від Роси, я вам його демонструвала на викрасці. І спробуємо з новинкою ультрамарином. Гарний зелений такий виходить, темний насичений зелений, дуже гарно буде, ось такий. Я більше такі кольори використовую для трави в тіні можна, дуже гарний. І тепер ще спробуємо лимонний, також від Роси, ось тут, і також з спектральним ультрамарином. Зовсім інший зелений. Ось три зелені, які можна створити власноруч, не купуючи вже готову суміш. Вони всі різні, їх можна використовувати для різних задач. І всі прикольні, всі дуже гарні. І тепер хочу зробити суміш ультрамарина з паленою сієною. Це також одна з моїх улюблених таких сумішей. Ну, зараз я нею користуюсь менше, раніше більше вона мені подобалась і більше я її використовувала. Виходить така коричнево-зеленувата суміш, сіра, така цікава-цікава. Особливо, якщо гранулює фарба, тобто, наприклад, можна з ендотреновою робити таку суміш. Ендотрен в мене не гранулює, а ось ультрамарин гранулює, і ця суміш буде гранулювати також. І ось така дуже-дуже гарна, вона мені дуже подобається. Ця, вона цікава, сірий такий, приємний з коричневим підтоном, такий сірий. Класно також. Все класно. Все так, як я очікую, виходить. Крім ось цієї, це неочікуваний бонус для мене. Дивина якась, чесно кажучи. І давайте ще можемо ось тут. Дивіться, які в нас вийшли тут фіолетові. Ось такі вони вийшли суміші фіолетові. Дивіться. Грануляцію ось тут. Але тут також грануляція, тому що ультрамарин гранулює і дуже така ніжна-ніжна, як оксамитова. Так, тепер я пропоную зробити ще червоні з зеленими і будемо завершувати наш огляд. Якщо вам цікаві якісь ще суміші, можете мені задавати питання в коментарях. Я підготую для вас додатково якесь маленьке відео, якщо набереться декілька варіантів сумішей. Підписуйтесь на канал, до речі, вподобайку цьому відео, будь ласка, буду дуже вдячна. Беремо тепер зелені. От хочу Emerald Green взяти. Давайте з цього боку, так? Emerald, ось такий він насичений, зелений такий. Цікавий, так? Бірюзовий. І спочатку спробуємо кадмій червоний, темний. Змішати, повинно вийти дуже такий темний
колір суміші. Майже чорний. Настільки сірий, що аж майже чорний. Ось такий виходить колір. Бордово-чорний такий суміш. Цією сумішю можна замінити чорну, де треба інтенсивний колір. Користуюсь такою сумішю саме для цих цілей. І те саме хочу зробити з піровет. Також беру бірюзово-зелену. Також це роса. Тут всі фарби від роса. Можете відразу собі обрати, подивитись, яка вам подобається. І беру піроль ред. Більш такий прозоріший виходить. Але також темний, так? Можна використовувати ось так. Тут більше він коричневий, такий більш благородний. Благородна суміш. От мені дуже подобається цей варіант. Такий коричневий, прикольний. Гарненький. Тут щось в мене вийшло якось бруднувато трішки. Це не дуже суміш, мені подобається. І останнє, щоб я хотіла показати, так, що тут у нас щось можна показати. Давайте ось тут покажемо темно-зелену. У мене є така вона, чорно-зелена називається фарба, також від роси. Мені вона дуже подобається. Я в сумішах вона завжди дає такий цікавий також ефект. І візьмемо, напевно, піроль ред. Я дивлюся, що тут така гарна дуже суміш вийшла. Тут треба піроль ред ще спробувати, як буде з темно-зеленою. Чорно-зеленою. Також такий буде з бордовим якимось відтінком. Ну, ось, дивіться, також такий коричневато-бордовий, дуже гарний така суміш. З фіолетовим навіть таким якимось, мені здається. Чудово. І дуже темна, насичена. Завжди зелений з червоним дає темний, насичений колір. Тут трішки зеленого забагато, і воно не так вийшло, як треба. Можна додати туди просто червоний і подивитися, що буде. Все одно він якийсь бруднуватий. Ця суміш не підходить мені. Ну, можливо, комусь більше сподобається. Так, і остання суміш, що тут у нас ще є місце. Можливо, візьмемо лимонну. Спробуємо, який буде помаранч вийде в нас. Давайте ще лимонну. І ще піроль ред. І побачимо, що з того вийде. Все. Сподіваюсь, вам було цікаво дивитися мій огляд. Підтримуйте мій канал, буду дуже вдячна. Пишіть, що би хотіли ще дізнатися про ці кольори або про інші кольори роса. Чи цікавий вам огляд інших кольорів. Ще будуть 3 новинки. Я буду робити огляд тих 3 новинок. І ви можете мені написати, які суміші вам цікаво було би подивитися, з якими кольорами новинок цих. І я би в тому відео додала би суміші, які вам цікаві. Отак можна зробити. Все, дякую вам за перегляд. Ще раз покажу, які ми дивилися цього разу новинки. Ось вони всі. Пишіть, який колір сподобався найбільше. І яка суміш сподобалась найбільше, і який би колір ви хотіли бачити в своїй палітрі. Всім па-па, дякую за перегляд.